Всім привіт! Ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні 20 липня 2023 рік. Достигає нектарин Бореал. Цьому саджанцю другий рік привитий на манжурку. Тут 5 плодів. Як зав'язалось, так і є. Ранній срок достигання. Вже м'якенький. Прим'якшується. Повністю окрашений. Аромат є дуже хороший. Персиковий, нектариновий такий. Такий плод десь грам 250-300. Зараз покуштуємо. Соковитий, солодкий, є легка кислинка, шкірка плотна, ну видно, що транспортабельний, дуже сочний. Від косточки не відділяється. Бомба. Дуже, дуже вартує уваги сорт Бореал. Нектарин сорт Бореал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім добра, миру і перемоги.